Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». І маємо сьогодні і привілей, і приємність вітати на екрані колишнього голову Світового конгресу українців і теперішнім головою Комітету захисту СКУ. І будемо говорити з паном Євгеном Чолієм на тему дуже важливої судової розправи, яку Світовий конгрес виграв проти Російської Федерації в Європейському суді. То, пане Євгене, вітаємо вас на передачі. І... Пане Євко, дуже, в першій мірі дуже щиро дякую, що ви мене запросили на вашу передачу. Так, і тут розумієте, що це дуже важлива, важлива судова розправа в Європейському суді. Вона стосується того часу, коли ще в 2019 році Світовий конгрес українців був проголошений небажаною організацією Російською Федерацією. Тепер ми більшість з нас всіх з того буквально сміємося і тішимося, що не треба на вакації їхати на Сибір. Але тут, мабуть, дуже важлива, ховається за тим важлива справа, і за яку ви взялися. Чи можете пояснити, чому треба було в суді з цією справою розправлятися? Так, в першій мірі в липні 2019 року Генеральна прокуратура Російської Федерації визнала небажаною на території Російської Федерації діяльність Світового конгресу українців. І того самого місяця, в липні 2019 року, Міністерство юстиції Російської Федерації включило Світовий конгрес українців до свого переліку іноземних неурядових організацій, діяльність яких визнана небажаною на території Російської Федерації. А тепер, щоб відповісти на ваше питання, коли діяльність організації визнана небажаною, то їй заборонено реалізувати проєкти будь-які у Росії та поширювати будь-який контент через засоби масової інформації чи інтернет. Веб-сайт організації заблоковано на території Росії. І з 2021 року громадянам Росії, в тому числі українським громадам в Росії, заборонено брати участь у діяльності небажаної організації навіть за межами Російської Федерації. Цебто, наприклад, представники українських громад з Російської Федерації не могли брати участь в жадних заходах Світового конгресу українців, в тому числі нашими конгресами, річними загальними зборами, навіть коли вони відбувалися поза межами Російської Федерації. І недотримання цих обмежень тягнуло за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. За перше порушення загрожував штраф, а особи, які вчинили порушення повторно чи організували якусь діяльність небажаної організації, могли зіткнутися з різними виданнями кримінальних покарань, включаючи штрафи, примусові роботи та навіть позбавлення волі. Тому ми цю справу взяли до суду. Але розумію, що тут ця виграш в Європейському суді то лише кінець тої цілої розправи, що ви мусили перше, якщо я правильно розумію, цю справу порушувати в російських судах в самій Російській Федерації. Так, ми, щоб мати право звернутися до Європейського суду з прав людини на підставі конвенції, Європейської конвенції з прав людини, треба вичерпати всі інстанції в країні, де було порушення прав, і в тому випадку в Російській Федерації. Тому ми 9 жовтня 2019 року подали позов проти Генеральної прокуратури та Міністерства юстиції Російської Федерації до Тверського районного суду Москви. І 11 березня 2020 року Тверський районний суд Москви відмовив СКУ в його позові, пояснюючи, що через наступну діяльність Світового конгресу українців
Світовий конгрес українців правильно був названий небажаною організацією. А та діяльність, про яку суд Тверський говорив, була така. Перше, просування антиросійських політичних ініціатив з повернення Криму до України, посилення санкцій проти Росії, проведення кампанії щодо перегляду так званої спільної історії Росії та України та підрив канонічного православ'я в Україні. Другою причиною щодо діяльності, яку подав суд, це, що було проведення президентом Світового конгресу українців в той час, а в той час це я був президентом, 147 міжнародних подорожей до 51 країни світу, де відбулось близько 1500 двосторонніх зустрічей, під час яких я наголошував, що основною діяльністю СКУ є захист територіальної цілісності України від російської агресії. Я закликав до прийняття ефективних заходів у зв'язку з окупацією Криму і частиною Східної України, включно з наданням військової допомоги, а також посилення санкцій проти Російської Федерації і призупинення будівництва газопроводу «Північний потік-2». Третою причиною, яку суд подав, це, що було порушення у 2018 році на заходах Парламентської асамблеї Ради Європи, Світового економічного форуму в Давосі, Європейській комісії, Організації Об'єднаних Націй та на інших форумах питання про російську агресію, окупацію Криму, Північний потік-2 та про необхідність введення санкцій проти Росії. І останна причина, яку суд подав, це, що було ініційовано глобальної акції Світовим конгресом українців під назвою «Червона картка для Путіна» під час проведення чемпіонату світу з футболу 2018 року. І суд вважав, що ця акція була спрямована на здійснення тиску на російські владні структури. Фактично, що є цікавою, пане Юрку, це, що Тверський районний суд Москви також послався на лист Федеральної служби безпеки Російської Федерації, в якому зазначалося, що діяльність Світового конгресу українців має деструктивний характер і становить загрозу основам конституційного ладу і безпеки Російської Федерації. Ми, чи Світовий конгрес українців, оскаржили це рішення Тверського району суду перед Московським міським судом, відтак перед другим касаційним судом загальної юрисдикції Російської Федерації, відтак перед Верховним судом Російської Федерації і в кінці перед президією Верховного суду Російської Федерації. Кожен раз нам відмовили цей позов і заявили, що рішення Тверського районного суду і рішення Генеральної прокуратури та Міністерства юстиції щодо визнання діяльності СКУ небажаної на території Російської Федерації були оправдані. Відтак ми цю справу подали до Європейського суду з прав людини. Ну і це властиво дуже похвально, що Російська Федерація і її суди вважають працю Світового конгресу деструктивною. Я думаю, що це надзвичайно гарна, похвальна справа. Але як це все тоді розвивалося на рівні Європейського суду, як ви цей визов піднесли рівень в цьому відношенні? Отже, пане Юрко, ми, та я говорив, в серпні 2021 року направили до Європейського суду з прав людини заяву зі скаргами за порушенням прав Світового конгресу українців і також прав колишнього регіонального віцепрезидента Світового конгресу українців та його юридичного представника в Росії Сергія Винника у зв'язку з притягненням його до адміністративної відповідальності
а також спробую притягнути його до кримінальної відповідальності за співпрацю з Світовим конгресом українців і за представництво його інтересів у судах Російської Федерації. 6 березня 2023 року Європейський суд з прав людини об'єднав справу Світового конгресу українців із 82 подібними скаргами, і серед заявників були організації, визнані небажані, включаючи Світовим конгресом українців, та індивідуальні особи, включаючи Сергія Вінника, які були засуджені за участь в організованих заходах небажаних організацій. І Європейський суд з прав людини вирішив, що буде розглядати два основні питання. Перше, стосовно організації заявників, в тому числі Світового конгресу українців, чи було порушення статей 10 та 11 Європейської конвенції з прав людини через їх визнання небажаної організації, а щодо індивідуальних заявників, чи ті самі статті були порушені з огляду на засудження тих осіб за участь у діяльності небажаних організацій. Стаття 10 Європейської конвенції з прав людини передбачає, що кожен має право на свободу вираження поглядів, а стаття 11 передбачає, що кожен має право на свободу мирних зібрань і свободу об'єднання з іншими особами. 18 червня 2024 року Європейський суд з прав людини виніс вже рішення, у якому констатував, що визнаючи Світовий конгрес українською небажаною організацією, Росія порушила статтю 11 Європейської конвенції з прав людини відносно свободи зібрань та об'єднання, яку суд інтерпретував у світлі статті 10 цієї конвенції щодо свободи вираження поглядів. У цьому рішенні Європейський суд з прав людини констатував, що втручання, пов'язане з визнанням організації заявників, в тому числі Світовий конгрес українців, небажаними не відповідає критерію законності через непередбачуваність та можливість свавільного застосування. І остаточно суд також вирішив, що національне законодавство Російської Федерації не забезпечило організаціям-заявникам, в тому числі Світовому конгресі українців, достатні та ефективні гарантії проти зловживання виконавчою владою, неконтрольованим розсудом, що поставило ті організації, в тому числі Світовий конгрес українців, у вразливе становище перед свавільними звинувачуваннями без засобів превентивного чи значущого оскарження. Таке було рішення, і суд також вирішив, що були порушені ті самі статті відносно осіб, які були засуджені за їхню діяльність з небажаними організаціями, в тому числі і пана Сергія Вінника. Але це надзвичайно похвально і має дуже важливе значення в судах, що вам вдалося тут отримати виграш. Але в практичному відношенні Росія свавільно все ж таки поводиться на світовій арені. І яке можливе значення цієї розправи і цього вироку по відношенню до того, що Росія могла би чи і далі робить? Пане Юрку, ми дуже добре розуміємо, і я погоджуюся з вами, що Росія фактично зараз порушує всі конвенції і основні свободи і веде геноцидну війну проти українського народу. Однак, ми вважаємо, що це рішення є важливе, бо зараз дає Світовому конгресу українців і також його мережі
можливість звертатись до міжнародної спільноти і подавати це рішення як додатковий доказ, що Росія порушує основні свободи, що є Росія авторитарною і імперською країною, і що через власне ті її порушення різні наших основних свобод і прав є корисно міжнародному співтоваристві зараз допомогти Україні якнайшвидше перемогти ту авторитарну і імперську країну і тим самим забезпечити мир і стабільність в світі. Коли вже Україна виграє цю війну, це рішення вже стане остаточним, оскільки воно стане остаточним через 3 місяці від дати його рішення. І тоді можна буде звертатися до комітету міністрів Ради Європи, щоб допоміг тим організаціям, заявникам, в тому числі ще тому Конгресові українців, щоб робити відповідний тиск на Російську Федерацію, щоб вона скасувала це законодавство щодо небажаних організацій, яке порушує Європейську конвенцію з прав людини, і також виплатила компенсацію, передбачену у цьому рішенні. Пане Євгене, дуже дякуємо, що ви тут нам пояснили ту справу. Я розумію, що це не був нелегкий і не короткий шлях, тому гратулюємо вам, що ви цією справою зайнялися. Дорогі глядачі, це була розмова з паном Євгеном Чолієм, колишнім головою Світового конгресу українців і голова теперішнього комітету захисту СКУ. Пане Євгене, ще раз дякую, що ви з нами були, роз'яснили і попровадили до кінця дуже важливу справу. Дорогі глядачі, після наступних реклам вертаємося відразу до наступних частин нашої сьогоднішньої передачі. Всього доброго і ще раз дуже дякуємо, пане Євгене Чолі, за участь на нашій передачі. Щиро дякую, пане Юрку, за запрошення.